Попередня доба на Сході минула без втрат серед наших захисників. Бойовики 22 рази обстріляли позиції українських військ. Прицільно били з гранатометів і кулеметів біля Кримського і Золотого. З БМП ворог накрив вогнем околиці Новотроїцького та Широкиного, а біля Новотошківського гатив із зенітної установки. За даними розвідки, 4 бойовиків знищено та ще 8 поранено. Від початку доби противник поновив атаки на приморській ділянці фронту.